Сьогодні ми поговоримо про надання допомоги внутрішньо переміщеним дітям. Уряд оперативно схвалив постанови, якими з березня 2022 року, з початку бойових дій, передбачено надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, у тому числі дітям, з метою забезпечення їх права на отримання відповідної допомоги на проживання. І ці постанови постійно вдосконалюються, вже вийшло 2 постанови. І зараз, з 1 травня, внесені ще зміни до пункту 6 вказаних постанов з метою забезпечення права внутрішньо переміщених дітей, які перемістилися без супроводу законних представників, на отримання щомісячної допомоги. Бойові дії, ви знаєте, тривають, і дуже багато сімей у нас перемістилося із районів проведення бойових дій. Коли дитина переміщується з батьками або з опікунами, прийомними батьками, тобто законними представниками, проблем не виникає. Управління праці та соціального захисту нараховує всі види допомог, які повинна отримувати така сім'я. Проблема виникає, коли діти переміщуються з родичами або взагалі переміщуються з знайомими, з сусідами, адже можуть виникати різні обставини, чому так стається. Ми знаємо випадки, що дитина виїжджає з зони бойових дій, батьки уповноважують її. Це дуже рідкісні випадки, тому що таке уповноваження повинно бути завірено нотаріально або хоча б органом опіки і піклування. А буває так, що відправляють евакуаційними рейсами дітей, а батьки залишаються доглядати за престарілими батьками чи інвалідами, чи самі через стан здоров'я не можуть виїхати. Або може бути такий випадок, коли взагалі втрачений зв'язок з батьками. У такому разі особи, які прибули на постійне проживання до нашого міста, вони повинні звернутися до служби у справах дітей. Кожен конкретний випадок служба у справах дітей розглядає. Ну, розглянемо такий приклад, що дитина перемістилася з дідом, бабою, прадідом, тіткою, дядьком або іншим родичем. У цьому випадку з'ясовуються родинні стосунки. Для цього або самим родичам подаються відповідні документи, підтверджуючи, які є, або служба у справах дітей вживає заходів для підтвердження родинних стосунків і видає відповідну довідку, що дана особа є родичем дитини. І така вже довідка буде підставою для звернення в управління праці та соціального захисту, щоб дитині, родичу призначили державну соціальну допомогу як внутрішньо переміщеній дитині. Другий випадок може бути, коли дитина переїхала з повноваження батьків. Це може бути або нотаріальна заява, або заява батьків, завірена органом опіки і піклування. В цьому випадку теж дана особа може бути підтверджена її повноваження для отримання державної соціальної допомоги як внутрішньо переміщеній дитині, яку ця особа супроводжує. І третій може бути випадок, коли дитину привезли люди, і вона залишилася без батьківського піклування. Тобто невідомо, де батьки знаходяться, і документів підтверджуючих нема. То у цьому випадку теж служба у справах дітей спільно з органами поліції, міграційної служби складає спеціальний акт про виявлення такої дитини і вживає невідкладних заходів для тимчасового влаштування цієї дитини. Дитина може бути влаштована в сім'ю патронатного вихователя, в прийомну сім'ю, може в сім'ю знайомих і родичів, якщо ці люди стали на облік внутрішньо переміщених осіб. І тоді видається відповідний наказ служби у справах дітей, який теж є підставою для нарахувань управлінням праці і соцзахисту допомоги на таких дітей. Вважаємо, що
внесення таких змін до порядку надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам є дуже доречним і забезпечить право дитини на отримання цієї відповідної допомоги.